50-річчя Чернецтва відзначає блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Йому 76, більшість життя присвятив богослужінню. У 1990 році його було висвячено у сан єпископа, а очолив Українську православну церкву Онуфрій у 2014 році. З нагоди свята предстоятель УПЦ очолив божественну літургію, на яку з'їхалися єпископи та прочани з усіх куточків України. Після митрополит звернувся до вірян. Господь не є складна істота. Господь простий. І ми не зможемо розуміти Бога, тому що ми ускладнили себе ложью. А коли людина чиста, не має в собі ніякої тіні лжі, вона легко розуміє Бога, і вона спілкується з Богом дуже відкрито, і Бог цю людину любить.